Всім привіт! Це я продовжую роботу над сорочкою для подруги. Коли я почала робити кутики під змережування, я зрозуміла, що якогось притомного уроку немає. І вирішила з вами поділитися цим способом, тому що це такий досить розповсюджений тип крою. Тому зараз покажу вам, як я це роблю. Для того, щоб воно вийшло гарно, рівненько і охайно, нам доведеться зробити дуже гарну підготовку. Тобто в нас тут буде багато допоміжних ліній. У мене тут ще тканина така, це елітні коноплі. Приємна тканина, дуже мені подобається. Точно ще буду купувати на якісь інші сорочки. Але в неї така особливість, що вона не така, як льон, що ти його прим'яв і він тримається на місці, так? Вона досить така пружна, вона не хоче триматися купи, тому доведеться трішки з нею погратися. Працювати ми будемо з вивороті. Так, і дивіться, що я роблю. Я буду прокладати таку допоміжну лінію, по якій я буду складати цей кутик. Я спробувала різні інтервали. Я тут пробувала 3х1, 3х2, 3х3. І ось в моєму випадку 3х3 мені підійшло найкраще. На кожну тканину і на кожну сорочку це буде, мабуть, інший інтервал. Це вам потрібно самостійно розраховувати. Тут такої формули немає. Все треба пробувати і дивитись, як воно лягає. От в моєму випадку це 3х3. Що я маю на увазі? Тобто ось таким зигзагом 3х3 ниточки я прокладаю ось цю діагональну лінію. І, власне, по цій лінії потім я буду згинати цей куточок. По ідеї, не обов'язково шити ось таким зигзагом. Можна шити і от просто діагональну лінію прокладати. Але мені так складніше рахувати, да? Тут я просто, ось я бачу, що в мене 3 ниточки і 3 в бік. І я собі ось так, в 2 проколи так і шию, так? Маємо нашу полосочку красиву. Це в нас виворіт, нагадую, так? Нам треба її скласти. Ось таким чином, просто в пальчиках я її беру і згинаю. Орієнтуюсь по ось цих стібочечках, які в мене вийшли, так? Сильно її не розтягую, тому що тканина у нас по косій складається, так? І вона дуже хоче ось так от деформуватися. Нам не треба її деформувати. Для цього, бачите, я пальцями зажимаю, ось дуже малий простір. Не ось такий великий, так він тягнеться, а ось так, наче близенько, і тут воно не так розтягується. І зразу фіксую це булавками. Знову ж таки, якщо у вас це льон, то, можливо, вам і цей крок можна і пропустити. Ось, з коноплями в мене так не виходить. Так. Ось, маємо таку красу, так? Воно трошки ось так воно полежить і воно зафіксується. В ідеалі, звичайно, пройтися по ньому праскою. Але ситуація зараз така. У мене світло є 1,5 години на добу, в кращому випадку. Далі я беру лінійку і олівець гостренький. Якщо ви користуєтесь маркерами для тканин, можна, звичайно, що і маркером. Я їх так і не полюбила досі. Не використовую, навіть в хаті не маю, бо не знаю. Така трохи я олдскульна в цьому плані. І дивіться, що роблю. Мій рубець у мене на 6 ниточок. І я хочу, щоб він в мене кругом був плюс-мінус десь однакового розміру, так? Щоб він і по прямій, і по косі, щоб він був однаковий. І я так собі виміряла, що ось для такого рубця по косі мені потрібно залишити десь приблизно 8, ось в мене навіть тут позначено, 8 мм. Ось. Звичайно, що
Ну, воно не буде так ідеально, як по прямій, бо це тканина собі там якось там собі грає. Але я намагаюсь зробити якнайкраще. Ну, ці мітки в мене зріжуться і сховаються в підгин, тому я не боюся ставити. Ось така у нас історія. Бачите, воно вже більш-менш тримається, цей згин. І тепер що, будемо різати. Далі я беру трохи світлішу ниточку. Вже не червону, так, а світлу нитку швейну. І ось так охайно прошиваю зметою, так, орієнтуючись на ту товщину, яка в мене вже закладена. Тут я роблю густенько, прокладаю оцю наміточку, прям дуже густенько, бо мені потрібен гарний результат, так? Щоб воно там нічого не позирилось, нікуди собі не дівалось. Так, ну, ви вже вибачайте, в мене від холоду в пальцях чутливість трохи знижена. Виглядає так, наче я перший раз в житті цю голку в руках тримаю. Але, ну, це не так, просто є такі нюанси. У нас обстановка зараз така, да? Нічого страшного. Я все рівно це роблю. Заряджу свої гаджети, задоначу на шахедоріз і продовжую робити своє, чого і вам бажаю. Посилання на шахедоріз залишу в описі під відео. Дошили, так? Якщо ви думаєте, що це все і можна підгинати, то ні, це ще не все. Перевіряємо, як воно на лиці. На лиці симпатично, да? Симпатично, рівнесенько. І тепер дивіться, що ми робимо. Щоб його підгинати, ми будемо йти звідси. От ми його тут підігнемо, і зразу ж ми вийдемо сюди. Це буде все однією ниткою. Тому ось цей рубець нам теж треба закласти. І заодно я вам покажу, як оформити ось цей куточок. Ось цей куточок, бачите, він у мене тут теж дуже симпатичний. Значить, у мене тут вже розраховано, що мені треба на підгін 4 нитки. 4. Ось. Я їх процарапаю. Процарапаю охайно. Царапати бажано на рівній і досить твердій поверхні, так? Щоб не посаталась ниточка. Ну і пильнувати, щоб по нитці це робити, щоб ніде не з'їхала голка. І потім, бачите, коли ви вже його процарапали, воно гарнесенько отак складається і дає вам дуже красивий рівний край. Далі наступне в мене 6 ниток. Ось. Ну, тут я вже сміливіше роблю, бо тут я вже не боюся, що посатається край. Ось. І тут до кінця. Так. Далі по оцих розміточках я собі складаю рубець. Ось бачите, воно по процарапаній тканинці, воно саме складається там, де вам потрібно. І тут же не треба оце з булавками гратися, ще там щось. А по льоні воно взагалі буде ідеально. Так, і дивіться, ось ми прийшли до цього кутика. Зараз я цю штучку заберу.
Тобто, дивіться, ми маємо тут наш ось цей край, потім у нас ось цей край іде, і воно ось так все красивенько тут сходиться, таким наче конвертиком. Зараз покажу ближче. Ось так. Ми його все пришиваємо красивенько. Ой. Ось так. Зараз я пришию і вам покажу. Ось так, трошки зафіксую. Ось. І маємо ось такий кутичок. Бачите? І я тут ще як буду підгинати прутиком, то я тут трошки порівняю. Так. І якщо ви подумали, що це вже все, то ні, це ще не все. Дивіться, мені ось тут іще треба прокласти одну лінію, теж червоною ниткою контрастною, на яку я буду орієнтуватися при рубцюванні прутиком. Як я це роблю? Я знаю, що в мене ось тут буде 6 ниток на підгин. Оце мій буде рубець по прямій. Да, я собі так його показую, щоб розуміти, яка в мене буде тут товщина. І ось я прокладаю ось цю лінію. Тут треба дуже охайно, дуже уважно. Тут все-таки треба прийняти той факт, що ця лінія ніколи не буде така ідеальна, як та, що йде по прямій. Хіба що ви її на машинці прострочите. Тому я, звичайно, роблю все можливе, що від мене залежить, так? Але все-таки приймаю той факт, що воно буде трошечки десь плавати. Так, нарешті прийшов той момент, коли я можу робити підгин прутиком. Я, дивіться, яка хитра. Я коли планувала цю сорочку, я вже собі запланувала, що вона буде зі зрізаними кутиками і що вона буде зроблена з мережуванням. Тому я зразу підгинала деталі під прутик, не витягуючи нитку. Ось, бачите? І тепер мій прутик по діагоналі і мій підгин по прямій, ну, він не буде ідентичний, але це буде виглядати як один шов. Ну що, починаю підгинати. Ну і тут абсолютно все роблю на око, як то кажуть. Да? Я думаю, що підгин під прутик всі ви знаєте, як робити. Єдине, що я тут сильно не затягую, і я тут намагаюся попасти в ту ж саму дірочку, ну, щоб воно виглядало ніби як шов вистіг. Ось. Так. І дивіться, я орієнтуюся по ось цій червоній лінії, але я все рівно пам'ятаю, що вона в мене не дуже сильно рівна. І я все рівно постійно дивлюся, як воно виглядає на лиці, перевертаю тканинку. І тут іще мені гарно, що в мене нитка не контрастна. Да? Вона така світленька. І навіть якщо там десь щось буде не так ідеально, то в очі воно кидатися не буде. Так, тут я паралельно, знаєте, що роблю? Я паралельно відрізаю, видаляю ось цю намітку і дивлюся на свій шов без намітки. Ну, це я буду відрізати. Ось. Бачите? Щоб він був рівненьким. Якщо не рівненький, то я вертаюся і перешиваю.
Так, ось ми дійшли до куточка. Дошиваємо. Да? І далі ось практично так само, як ми отими світлішими ниточками робили, так само прихватуємо його, куточок в смислі, прихватуємо ось такими стібочками, потім виколюємо ось так. Трішки дістану ось ці конструктивні нитки, щоб було краще видно. Ось, дивіться, бачите? Ми дійшли до кутика, прихватили його там 3 стібочечками, вийшли десь отут. І тепер ми переходимо на наш підгин по прямій. У мене тут має бути 6 ниток. Ось сюди виходжу. Ось. Ну і все. Далі уже все просто, красиво. Дошиваємо донизу. Просто наш класичний підгин рубця одинарним прутиком. Дошила я донизу підгин прутиком. В ідеалі зразу зробити низ, якщо ви знаєте довжину сорочки, то красивенько зробити підгин, так як ви собі запланували, і потім вже з готовим низом переходити до змережування сорочки. Ось. Але я не знаю, яка в мене буде довжина. Це буде вирішуватись після примірки, тому я тут залишаю ниточку. Ну, власне, ось. Готовий наш рубець. Готова в нас вся деталь до змережування. Ось тут цей куточок. Ось тут виворіть. Користуйтесь, пробуйте, тому що саме змережування і крій з відрізаним кутиком, вони ж у нас не по канону, тобто вони не такі, що прям сильно традиційні, це сучасна штука. Тому тут можна вигадувати якісь класні способи. І, до речі, поки я думала, як це зробити, я іще придумала один цікавий спосіб підгину рубця. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки і ще побачимось.